Запрошую до слова почесного голову Всеукраїнського об'єднання ветеранів, ветерана Другої світової війни, героя України, народного депутата чотирьох скликань, видатного українського вченого, державного діяча і громадського діяча Ігоря Рафаїловича Юхновського. Його як старішину часто запрошують у парламент, а він скромно мовчить про свої здобутки і захоплюється нинішньою молоддю. І я низько кланяюсь перед вами, молоді люди, які зараз захищають Україну. Дякую вам. Ігор Юхновський, відомий фізик-теоретик, політик, був одним із тих, хто у 90-х проголошував незалежність України. Очолив першу опозиційну партію в українському парламенті – Народну Раду. А ще Ігоря Рафаїловича називають патріархом декомунізації, бо він почав цей процес у 90-х. Але на той час досягнути мети не вдалося через комуністів. І ця партія нам ніколи б не дала робити українізацію держави, як конче треба було її зробити, так, як зараз це можемо зробити ми. Навіть науково передбачив розпад СРСР, застосувавши закони термодинаміки до суспільних процесів. У 2005 році став героєм України. У Львівському аеропорту після нагородження його зустріли найближчі друзі і родичі. Ну, мені дуже це приємна ця нагорода, дуже приємна. Ігор Рафаїлович пройшов Другу світову війну, тому може провести паралелі із нинішньою війною. Ця війна складається з двох сумних частин. Із величезної несправедливості і брехні, яка розвинулась в Росії супроти України, і, можливо, з певних помилок нашого дуже молодого керівництва державою, ну і дала себе в знаки політика Януковича, який знищив українську армію. Помилка, каже Ігор Рафаїлович, була у тому, що не було сильного лідера, який би очолив Революцію Гідності і не дозволив би Путіну піти в наступ. Та нині радить не опускати рук. Ми мусимо це керівництво поважати, ми мусимо слухатися наших керівників, починаючи від президента і кінчаючи керівників районів, в яких ми живемо. А з іншого боку, ці керівники повинні відповідати нашим бажанням, нашим сподіванням. Нині Ігор Юхновський активно працює у теоретичній фізиці та громадському житті. Разом із однодумцями написав свій варіант Конституції. А ще переймається тим, що молоді науковці тікають за кордон. Їх можна повернути доброю зарплатою і належними умовами праці. Кожна держава характеризується певним запасом інтелектуальності. І оцей запас інтелектуальності набагато важливіший, ніж запас зброї, ніж запас енергії. Щодня Ігор Юхновський працює над собою, малює картини, опановує сучасну техніку, а напередодні свого 90-річчя зійшов на Говерло, бо, зізнається, хотів, аби молодші колеги-науковці прийняли його за свого. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова.